цього потрібно вірити не в збіг інтересів, а в збіг принципів. Домагатись не багатства, а справедливості бажано для всіх. Я думаю, що потрібно не сидіти, склавши руки, шукати можливості для того, щоб діяти. А якщо немає можливості діяти, треба тренуватися і вчитися. Якщо будемо байдужими сьогодні і повезуть сусіда, то нікому буде згадати про нас, коли за нами приїдуть. І треба пам'ятати всім про завтрашній день. Те, чим ми користуємося сьогодні, аби подолати своїх ворогів, може бути обернене проти нас. Твердо стояти на своїх ногах і не боятись. А вранці буде видно. І принаймні 5 можливостей покинути стіни Лук'янівки, коли він уже був там всередині. Угу. Він сказав, ні, я прийму. Я постараюся зберегти своє здоров'я. І якщо у мене буде шанс, я втілю всі висновки, які я зробив. На самом деле, вот у нас сейчас образовалась такая студия, где, наверное, вопрос правового государства, вопрос закона в нашей стране, наверное, будет главным. Я хотел бы задать вопрос вам, как человеку, который не понаслышке знаком с действиями режима. Если сравнивать советское время и советские традиции именно в отношении закона и нынешние, где страшнее, где человек более подвержен давлению со стороны государства? Ну, я думаю, что даже не можно порівнювати. Це була система тюремна, яка дуже міцно трималась до останку. Нині це фарс. І це все, що це намагання повторити, намагання застосувати старі методи, ну і так сказати, ручну законність застосувати, але вона є смішною при умові, коли є телебачення, і коли це все показується. Коли це все відбувається на очах, то ясно, що люди, які при владі себе дискредитують, роблять себе смішними. И не страшными. Дело Луценко имело право на жизнь в советское время? Вот был, ну, возможно, вы знаете, некий прецедент такой, что посудили по тем статьям и за те правонарушения, по которым осудили Луценко сегодня. А что Луценко в старые часы не за це судили бы. Угу. А за что, кстати? Ему знайшли бы зґвалтування на улице. Або в трамваї навіть. Або 58 просто. Так. Або просто підіслали б якогось сексота, і він нав'язав би антисовєтські розмови. І з нього зробили б великого агітатора проти совєтського режиму. Так що там були б... І все було б прекрасно оформлено. І багато томів було б написано, свідків. Угу. Цей механізм працював у них відточено і бездоганно. Господин Левченко, а вы являетесь адвокатом, одним из адвокатов, насколько я понимаю, Юрия. Я представляю его интересы представляете в Европейском суде, так буду правильно сказать. Вот сегодняшнее решение Печерского суда, я знаю, вы будете опротестовывать, я имею в виду группу адвокатов, будут опротестовывать. Как вы думаете, вот сегодняшние события, насколько сильны, насколько их ждали в Европе, и насколько Европа готова справедливо судить Луценка? Ну, по-перше, Європа несправедливо нікого не судить. І дуже чітко видно, що те, що визнано в Раді парламентської асамблеї Ради Європи, тобто наявність політичних мотивів у переслідуванні лідерів опозиції, це ще не є однозначно прийнято Європейським судом. Ми там ще мусимо попрацювати, щоб довести наявність політичних мотивів. Тобто я не ставлю під сумнів правосуддя в Європі. Те, що цей вирок незаконний, є дуже багато ознак, за якими Європа міряє законність, незаконність судового процесу. Не допитали багатьох свідків, зачитали просто їхні покази на досудовому слідстві, не задовольнили інших клопотань захисту. Якщо навіть в українській системі суд уповноважений вирішувати
заявлений захистом свідок – це цікавий чи не цікавий свідок до суду, то в Європі – ні. Європейська конвенція, практика Європейського суду є така, що заявив захисник свідка – будьте добрі, допитайте. Якщо той свідок не сказав цінної для суду інформації, ну, так буває часом, не допитати свідка просто категорично не можна. Кількість порушень в українському суді дуже велика. Про те, що це буде неправосудне рішення, навіть якби сьогодні звільнились під варти Юрія Луценка, все одно би рішення не стало від цього законним. Так чи інакше воно буде оскаржуватися. Але біда в іншому. Біда в тому, що такі рішення остаточно компрометують Україну в очах Європи. Якщо у нас буде визнано кілька справ, в яких суд ухвалив рішення під політичним тиском, і зрозуміло, що політичний тиск вчиняв не хтось там випадковий, а найвищі посадові особи в Україні, бо інші люди не можуть тиснути на суд, не мають ніяких важелів і механізмів. Під сумнів поставиться вся демократія в Україні. Запитання от про іншу тему. Ми просто її сьогодні вже не один раз говорили, відповідальність конкретних людей. Це ж є люди, які мають прізвища і мають відповідальність має прізвища. Mm-hmm. В даному випадку суддя Вов. У мене запитання до пана Євгена. Ви пережили колапс радянської неправосудної системи правосуддя, після якої суспільство не робило нічого того, що називається очищенням або люстрацією, не було показових процесів над тими, хто це робив, не було процесів над слідчим, який фабрикував вашу справу, не було показових процесів над вашими тюремщиками. Я не закликаю допомогти. Моє запитання, це нам треба чи не треба? Ну, ви ж самі кажете, це фарс. Рано чи пізно це завершиться і скоріше рано, так? Ми маємо судити суддю Вовка, ми маємо судити слідчого Войченка, так, якщо я не помиляюсь, який вів справу Луценка. Чи це не має значення, головне нові правила встановити? Ні, я думаю, що на Нюрнберзькому процесі судили суддів правильно. Це був досвід. І досвід віковий, суддів треба судити, і були судді, яких можна було судити, і класики кривосуддя були. Був суддя Зубець, який засудив Валерія Марченка, смертельно хворого, ні за що, на 15 років. В результаті Марченко не повернувся, тобто в труні повернувся. Зубець далі судить, Зубець пише реабілітацію Марченкові, він йому прощає його провини, Зубець. І нарешті в наш час Зубець не хоче йти на пенсію, підробляє собі документи, що він є молодшим. Йому подобається судити. Ну як можна не судити судді? Як можна не судити? Тобто нам треба очищення пройти цього разу обов'язково, ви вважаєте? Я вважаю, що треба пройти. І я думаю, що принциповість утверджується на цілком конкретних свідомо допущених злочинах. У мене вопрос к Ігорю Луценко. А я до цієї теми ще хочу додати. Дивіться, є рішення Європейського суду у справі Гонгадзе. Суд визнав, що на слідчі органи був здійснений тиск з метою заблокувати розслідування, це все формулювання з рішення Європейського суду, і довести непричетність найвищих посадових осіб. Попри багаторазові клопотання, не було порушено кримінальної справи щодо тих, хто тиснув на слідство. Ну, нічого не сталося, скажімо так, не було наслідків за результатами розгляду по справі Гонгадзе. Але будуть тепер в Європейському суді справа Тимошенко, справа Луценка, справа Іващенка, напевно, буде. Якщо суд визнає, що рішення було неправосудне і продиктоване політичною необхідністю, ну то я думаю, що, знаєте, розбіг є, і вже на той момент він буде настільки сильним, що стрибнути прийдеться. Що прийдеться спитати у Вовка, хто його тримав за горло, коли він не бачив одних свідчень свідків, а бачив тільки інші покази. Смотрите, я, наверное... Просто для інформації, Валер, ну, щоб глядачі знали, що суддя Вовк до обрання суддею був помічником Сергія Ківалова, правильно, Костя? По-моєму, він був помічником судді Верховного суду, з Ківаловим ніколи не працював.
Але він насправді є дуже близьким до голови Печерського суду і Неотрош, яка в свою чергу в 2008 році була би позбавлена мантії, якби не відсутність одного голосу у Вищій раді юстиції з боку Рената Кузьміна, який врятував її від відставки. Слушайте, смотрите. Я не думаю, что треба одного Вовка вот, судить. Вот, ну, это... вот как раз у меня вот этот вопрос. У меня вот несколько такой какой-то диссонанс. Я, возможно, сейчас выступлю в роли адвоката дьявола, но тем не менее. По формальным признакам нельзя сказать, что в Украине не проводится некая правовая реформа. Можно да? сказать. И, возможно, вот... Появление вот этих дел, возможно, появление вот этих дел внутренним логическим обоснованием для того же самого Януковича является то, что закон один для всех. На самом деле, даже за такую вину, ну, может быть, внешне несколько странную, люди, высокопоставленные люди, получили вполне конкретные сроки. У меня вот вопрос как раз в этой связи к Игорю Луценко. Вот почему в нашей стране отсутствует правовая реформа, почему она не идет, почему есть вот этот диссонанс между заявленным и между реальным, почему так? Ну, а есть маленькое объяснение, что, во-первых, нынешняя система, которая есть, она абсолютно в этой реформе, в том смысле, что реформе в хорошем понимании, то есть в каких-то изменениях, а именно в реформе, она абсолютно не заинтересована и некомпетентна ее сделать. А с другой стороны, почему у нас вообще там последние лет 20 никаких реформ, по сути, не происходит? Это другой вопрос. Это то, что люди просто не уяснили себе о том, что именно наша правовая система является источником всех опасностей как для маленького гражданина, так и для страны в целом. То есть, эта правовая система позволяет человеку, который там вышел на вершину этой властной пирамиды, осуществлять как бы поедание всех других, в зависимости от того, своих, значит, экономических либо политических предпочтений, либо личных предпочтений. Она осталась после Советского Союза. Это рудимент, который позволяет просто уничтожать как бы некие, не знаю, экономические структуры, политические организации, военно-спортивные организации. То, что попадет под руку, она заточена под это, и она не была переточена под нечто другое. Я правильно понимаю, что если бы, условно говоря, у власти были Луценко, Тимошенко, ситуация была бы точно такая же. Они были у власти, они, к сожалению... Нет, когда вот после президентских выборов приходит Тимошенко, становится президентом, да, у меня лично, признаюсь, у меня нет уверенности, чтобы Тимошенко не расправлялась с тем же самым Януковичем, неважно, Кивалов, Колесниченко, Колесников, подобными способами. Вот этот вечный круговорот. Тогда вопрос должен стоять, как сделать систему, да, которая бы защищала слабых от сильных, когда сильные действуют несправедливо для всех, даже если слабым в этот момент будет бывший президент. Я думаю, що дуже важливе запитання до пані Валентини, можливо, до Костянтина, який зараз отримує юридичну освіту. А що треба зробити? Ну, ми розуміємо, там, поміняти правителів, громадянам бути активнішим. Як зробити суд в Україні? Дивіться, якщо реформи в державі проводять для того, щоб поставити галочку в плані дій, який узгодили з Радою Європи, то і буде так, що там ми забезпечили 3 стадії в кримінальному судочинстві для всіх злочинів. Так, ми приймемо новий кримінально-процесуальний кодекс. Але основне ми собі пам'ятаємо, що, по-перше, ми таку Вищу раду юстиції зафіксуємо, щоб могти контролювати суддів, аби вони вчасно чогось не помітили. От ви кажете, стане Тимошенко президентом, чи не буде вона мститися? Звичайно, якщо вона раптом би стала президентом, і в той час... Якраз би було до речі, наприклад, оцінити, чи був політичний тиск з боку Януковича і притягнути його до відповідальності. Питання не в тому, притягнуть чи не притягнуть його до відповідальності за Тимошенко, а питання в тому, як слухатиме суд справу за обвинуваченням Януковича. Ну, так, правила можна написати найкращі. Якщо ми знаємо буквально 3 способи, як приховати порушення цих правил в ключових моментах, а ви можете конкретніше говорити? Мені здається, одна з наших проблем, нашої суспільної дискусії, що от експерти мають якісь думки, можна і до рівня людей вони їх не доносять. Да, можна говорити думки?
Можна? Да. Я спробую дуже простими словами. Вважаю, що суди – це основа основ. В тому сенсі, що яку би кровожерливість ми не відчували, не мали по відношенню до правоохоронних органів, ми не змінимо 300 тисяч міліціонерів. Це не має абсолютного сенсу. Ми не змінимо там 50 чи 60 тисяч прокурорів. Так, певних керівників потрібно міняти і міняти систему. Але всі незаконні рішення і міліціонерів, і прокурорів проходять освячення благословення суддів. Суддів всього 15 тисяч в нашій державі. Ми можемо їх змінити. Більшість із них, я маю на увазі там реально відсотків 80, ті, які скомпроментовані і так далі. Але і це не найголовніше. Є дуже прості і вже пройдені шляхи посилення відповідальності суддів, які застосовувалися в інших країнах. Наприклад, одне рішення Європейського суду по конкретній справі, яке визнає, що суддя від імені держави порушив права людини, закріплені конвенцією, так? Суддя змітається з посади, мантія знімається. Просто на підставі самої наявності рішення Європейського суду. Вот тут возникает вопрос. Я не могу понять, что первоочередным должно быть. Правильная законодательная база, выписанная с требованием Европы. Блин, навіть зараз закони дозволяють нормально застосовувати... То есть нет просто желания? Нет, ні, я думаю, є проблема. Не озвучила. Дивіться, ні, так і є реальна проблема. Ми маємо головний контролюючий і караючий орган за суддями, це Вища рада юстиції, яка складається не з суддів, не з журналістів, не з громадських авторитетів. Вона складається з чиновників, з посадовців, яких призначає насамперед президент і Верховна Рада. І будь-яка Вища рада юстиції, і за Ющенка так само було, про що згадував ти, так? Ми говорили з Луценком, я маю на увазі з Юрієм Віталійовичем про це. От взагалі традиція корупції та там понятійного вирішення питань, вона бере свій початок з Азії. Сингапур – це серце Азії. Це була найбільш корумпована кримінальна країна. Вони вирішили це питання, поставивши в стойло закону суддів. Дуже просто. Вони поширили дію юрисдикції Лондонського суду на Сингапур. Кожний може оскаржити рішення, прийняте сингапурськими суддями в Лондонському суді. Два скасованих лондонським судом рішення, суддя звільнений в Сингапурі. Тобто, як завжди, у нас не вистачає собственного ума. Да? Ну, тобто, виходить так, що нам треба звертатися к некому внешньому миру, да? А у вас, після величезного досвіду спілкування з неправедними радянськими суддями, тепер з неправедними українськими суддями, є розуміння, як суддю можна зробити? Ну, це ж насправді, якщо я не помиляюся, в Біблії написано, що це одна з засадничих людських якостей, та? Важливих. Пригадайте, як Ноздрьов грав в шашки. Він тягнув рукавом другу шашку. Він, в принципі, не визнавав правил гри. І більше того, він змушував Чичікова грати з ним. Я тебе примушу. Це ви про канделябр зараз говорите? Винуждень як міру. Якщо запровадити тверде дотримання правил гри, і дуже суворі санкції за відхилення від правил гри, то можна добирати суддів. Я правильно розумію, що... Валер, а щодо, от перепрошую, щодо імпорту традицій і імпорту хороших традицій. Валер, у нас 100 років не існувало змагальності процесу. Адвокатури як такої не існувало. Вся б каральна машина працювала на обслуговування інтересів держави і партії. У нас не може з'явитись традиція нормального захисту інтересів там порушених або невизнаних прав. Всі країни світу, якщо у них є проблема в певній галузі, запрошують вчителів з інших країн, не? Запрошують спеціалістів. Ми цього, в футболі це цього зробили. Нічого. Так, у нас ну, в українських командах немає українських гравців. Я хотів би все-таки підвести немного вот именно к Януковичу. Правильно ли я понимаю, що у Януковича нет желания играть по правилам? У Януковича нет желания соответствовать традициям. Или же, ну, ведь рыба гниет с головы. Та неправильно ви розумієте. В нього є бажання використати існуючу в Україні систему судів для усунення своїх політичних опонентів, для вирішення своїх якихось комерційних інтересів. Правила є, але вони несколько такі нечеловечески. Та цінності різні. Якщо ви говорите з точки зору цінностей демократії, прав людини і так далі, і питаєте, чи він... Просто нормальної людини.
то зараз держава виходить із зовсім інших цінностей, із своїх особистих інтересів. А свої особисті інтереси полягають там у межигір'ї, у усуненні з політичної арени тих, хто заважає, у створенні штучної опозиції і так далі. Знаєте, якщо говорити про особисте його сприймання закону, в нього органічна неповага до закону. Вона винесена з його попереднього життя. Неприйняття закону. Закон є абсолютний. Дура лекс, сед лекс. Что? Твердый закон, але закон. Что? На цьому римське право тримали. Что делать конкретно нам в этой ситуации? Мы можем терпеть, смотреть. Валера, три просто сказати про Януковича, просто для розуміння. Бо, можливо, ну, всі ми намагаємось зрозуміти, навіщо. Навіщо так? І чому знову, да, він робить те, що він там з Юлією зробив. То треба розуміти, що от, на відміну від Росії, де все-таки керує людина із досвідом роботи у спецслужбах, яка фактично нав'язує порядки спецслужб, і діє методиками спецслужб. У нас керує людина, яка має інший відповідний досвід. Ви от недаремно обрали антураж. Все, що робить Янукович, прекрасно розуміє кожна людина, яка колись перебувала в умовах обмеження волі. Взагалі всі правила гри, які існують в його оточенні, все те, що він робить зараз, воно підкоряється простим примітивним правилам життя в тюремній камері. Я не хочу його образити. Тобто, ну, помилки юності, вони можуть бути помилками юності. Так? Але питання в тому, що порядок спецслужб може бути жорстким, але ефективним. Хоча ми бачимо, що Путін їм розчарований. А порядок тюремній камері, він побудований завжди на страху, на підсиджуванні, на підлості, на постійному вимірюванні. Ти слабкий чи ти сильний? Ти слабкий чи ти сильний? Ви помічаєте, що він робить? По медіа, по тиску на опонентах. Юлю спочатку ж не арештовували, вони просто взяли санкцію, але потім відпустили. Це, а зараз натякають, що дуже, вона просила помилування, це дуже донецька, так? Дуже бандитська звичка. Тобі дали в бороду, якщо ти не відповів, то віддадуть двічі наступний раз. Тільки не донецька, бандитська, давай розрізняти ці речі. Бандитська, це абсолютно. Абсолютно. Пане Євгене, знаєте, до речі, про цю клітку одне величезне спостереження. Ми всім радимо сходити в театр Дах на виставу «Едіп», в атмосфері якої грається і використовується ця клітка. От там місце для в'язня, і це єдине місце у цій клітці, де людина може випрямитися. Тобто виходить, що в суспільстві, яке створив Янукович і Влад Троїцький показав в Едіпі, от ми тут всі не можемо, в принципі, встати, а в'язень може стояти рівно. У мене, от в продовження питання, Ігор Луценко, всю тему Юрія Луценка мені так несколько не до речі, його в СІЗО вітають. Коли він вот. Іде, йому тиснуть руки. Вот. І от йому кричать, йому приступ. По вашому мнению, от какое будущее у Юрія Луценка? Це ми запитуємо у Ігоря Луценка. Абсолютно, да. 2 года и 8 месяцев, если я правильно понимаю, йому треба буде сидіти з учетом уже срока, который он отбыл. Да? Ему дали 4, год и 4 он отсидел, в СИЗО осталось 2,8. Я на минуточку... Вечный. Вот, Йо, вот я хочу к этому довести. Вот он выходит, по срокам, если не будет апелляция, он выходит где-то вот накануне президентских выборов 2015 года. Ні, ми маємо розуміти, що термін якраз вирахований так, вибач, Ігорю, це важливо, що після завершення. Він про це згадував, що, можливо, спеціально писали. Ні, йому дали не 4, 6, йому, а, да, йому дали 4. Йому дали 4, він виходить. Тобто суддя дав йому можливість балотуватися? Але він не буде, ні, він не може балотуватися. Ні, вопрос не в балотуванні. Вопрос, яким чоловіком може вийти Юрій Луценко, по вашому мнению. Я розумію, що це достатньо умозрительний вопрос, але тим не менше. Ну, я думаю, що треба починати з того, що в інтересах влади дати йому ще один строк. І це технічно, я думаю, не є проблемою. Ну що, вже є окремо виділення, є окреме провадження, вже працюють над цим, по-перше. А по-друге, ну, я хочу казати про те, що я мріяв. Побачите, дійсно, ця людина свого часу подавала страшенні сподівання, і вона мала саме таке оточення, яке, ну, робило його саме той персонал, яка могла б змінити або стати, ну, принаймні, тим, хто започаткував процес зміни нашої жахливої правової системи, під якою ми зараз там в театральному сенсі знаходимося. Я думаю, що зараз підстави для цього зростають.
Я думаю, що в нього буде багато що згадати і зрозуміти, якби в якій ситуації знаходяться тисячі, десятки тисяч таких самих громадян, які не без будь-яких політичних мотивів. Підпали по цей абсолютно сліпий механізм протиправного знищення через прокурора, міліцію, суди ради лише оцієї, наприклад, паличної системи. Просто людям ніючи життя, їхнім сім'ям, через те, що потрібно лише робити якусь статистику. До речі, якщо лише статистика і мотивація, то, вибачте, політика тоді буде, економіка буде вже такою мотивацією, ради якої ця система буде робити все, що завгодно. Якщо ця система ламає людям життя ради лише того, щоб мати гарну поліцейську статистику. Він буде небезпечним ворогом. І він чітко будемо розуміє... Будемо це мріяти. Ні, він уже є ним. Якщо він зможе зберегти здоров'я і вийти, він знає, що, в принципі, всього 4 речі змінять країну. Ну, дай Бог йому здоров'я, душевної крепості. Сейчас ми завершаємо цю студію. Пока, секунду. Сейчас буде сюжет... о другом сидельце, это Юлия Тимошенко. И после этого в этой студии будут писатели и творческая интеллигенция. Оставайтесь. 24 червня 2011 року. День перший. На приїзд Юлії до Печерського суду чекають кілька тисяч її прихильників. Вона у супроводі численної свити із народних депутатів-бютівців. Ще до початку процесу заздалегідь називає його фарсом та судилищем. Хоча день сьогодні не дуже добрий, тому що сьогодні починається справжній фарс. Таких найкращих для Тимошенко судних днів попереду ще 44. Саме стільки засідань провів Родіон Кірєєв, з'ясовуючи, чи перевищувала вона службові повноваження, коли підписувала газові угоди із Росією. Гра аргументів юридичних у цьому процесі перетворюється на гру на нервах. Тимошенко ж ніби й досі у прем'єрському кріслі, а не на лаві підсудних. Повчає, критикує, позує на камери. Це ваш обов'язок. Ви зобов'язані забезпечити якісний захист. Своєю зухвалістю я заявляю вам відвід, тому що вважаю вас маріонеткою адміністрації президента. А іноді відвертими глузуваннями молодого суддю екс-прем'єрка доводить буквально до істерик. Тиша в залі суду! До порядку! Ведіть себе, будь ласка, належним чином. І якщо чоловіки прокурори вважають за краще помовчувати, опонентом залізної Юлії наважується стати інша жінка, державний обвинувач Лілія Фролова. Протягом процесу вона коментує не лише юридичні тонкощі справи, але й приватне життя екс-прем'єра. Підсудна виглядає досить навіть непогано. Особисто я не помітила якимсь чином якісь змін на її обличчі. Народна цікавість до газової справи екс-прем'єрки поступово йде на спад. Голова суду забороняє трансляцію засідань. Прихильників жінки з косою під судом з кожним днем меншає. 5 серпня. Роковий для Тимошенко день. Допит Азарова. Вона на піку зухвалості. Вимагає перекладача, бо не розуміє російської мови, на якій говорить прем'єр. Прокурори вкотре вимагають змінити запобіжний захід. Головуючий вирішує арештувати. Прихильники Тимошенко буквально спалахують, перекривають Хрещатик, з кулаками кидаються на міліцію. Однак опозиціонерка у супроводі кількох десятків бійців спецпідрозділів відправляється у СІЗО. Вам не знищити Україну! Вам не арештувати кожного українця! Нас багато! Саме після арешту Тимошенко процес йде так, як вважається Родіону Кірєєву. Із кількох десятків свідків захисту у залі суду він погоджується заслухати лише двох. Щоденно відхиляє десятки різноманітних клопотань адвокатів, не дає згоди на проведення жодної додаткової експертизи. Врешті-решт він навіть забороняє висловлювати захисникам заперечення надії головуючого. Робочий день триває по 10-12 годин. Велику перерву голова суду дає один єдиний раз – два тижні на підготовку до дебатів. Після виступу у суді обох сторін – вирок. 11 жовтня. На вулиці рекордна кількість міліції. У залі лише журналісти. Навіть народним депутатам до суду в цей день дорога закрита. Вперше за 3,5 місяці суддя знову дозволяє фільмувати засідання. Тимошенко помітно втомлена, ріже око і давно не фарбоване волосся. Кореспонденти запитують її про самопочуття та те, чи буде просити помилування у президента. Вона їх ніби не чує. Кожну вільну хвилину говорить лише про нього, Віктора Януковича. Звинувачує у всьому, що з нею відбувається. Шапку Мономаха не можна вкрасти, як Андатраву шапку. 7 років позбавлення волі із відшкодуванням «Нафтогазу» 1,5 мільярда гривень, оголошує своє рішення Кірєєв. Вона лише посміхається. Синхронно із Кірєєвим говорить своє останнє слово, та поки він дочитує вирок, більше не відриває очей від комп'ютера. У цей день Юлію Тимошенко востаннє могла побачити громадськість.
Далі – місяці ізоляції. Чутки про тяжкі хвороби, провальна для неї апеляція та далека дорога. До Харкова колишню прем'єрку та газову принцесу відправляли тихо, за день до Нового року. На подвір'ї Лук'янівського СІЗО у той день було порожньо. На неї вже не чекали ані прихильники, ані соратники по батьківщині. 24 червня 2011 року. День перший. На приїзд Юлії до Печерського суду чекають кілька тисяч її прихильників. Вона у супроводі численної свити із народних депутатів-бютівців, що до початку процесу заздалегідь називає його фарсом та судилищем. Хоча день сьогодні не дуже добрий, тому що сьогодні починається справжній фарс. Таких найкращих для Тимошенко судних днів попереду ще... Та що робити? А що робити? Що, убить підараса? Убить тут підараса. Без варіантів. О, ми вже йдемо. Знамениті українські письменники. Сталить обух і добре вигострить сокиру. Найкраще, бо він це прекрасний. І пан Юрій Винничук, навіть Каддафі, славетний український поет, сідайте до нас. Пам'ятаєте, коли перше почали Кучму вішати, то цей портрет називався «Упир» у чиновників. От зараз, а ти каже, собі упиря повішав, оце на другий строк, коли Кучма йшов, раніше ж не вішав нікого. От як Леніна зняли, Шевченка висів. А як Кучма став балотуватися на другий термін, десь за рік було велено всім повішати. І це в бюрократичному сленгу називалося упир. І от з тих пір я так розумію, що... Так. Запитання до письменників-поетів. Режисер Влад Троїцький так радить усім дивитися виставу про суспільство в клітці і думати, бо глядачі в нього вверху сидять. Які книжки порадять дивитися письменники і поети? Читати. Ну, поки нас посадять, я думаю, ми можемо читати мемуари Луценка. Ну, насправді, ви знаєте, що читати люди визначають самі. От тільки на нашому сайті вірш «Убий підараса» прочитав 60 тисяч людей на одному нашому сайті. Тому я не думаю, що у нас буде краща пропозиція для людей, ніж те, що вони можуть вибрати самі. Класика, точно. Гімняна балада, ще один. Що ні, ну такої популярності не було. Комуністи не взялись всерйоз популяризувати гімняну баладу. А за «Убий підараса» взялися. А чому? Адже там же про них йдеться в гімняній баладі. Там найбільше вони образились на вірші, як Комсомолка грав у Ленінській кімнаті, коли на ноги була хаті. Да. Ну хто б не образився? А хто себе впізнав? Асоціював, так. Юність комсомольська згадалася. Але образливо, що от ви стільки всього написали, а от фактично слава така от, ну, небачена. А ми же після цього вірша. Саме цим. Ні, ну, всі забули, що я мав... Ви все-таки більше прозаїк, ніж поет? Не тільки. В кінці 80-х років я був режисером естрадного театру «Не журись», автором безлічі пісень, сценарії. А головним редактором еротичної газети ви ще були? Ні, але саме тоді я писав такий от естрадний вірш. І тоді, коли я писав антирадянський вірш, ніхто мене не питав, а чого ж ти так опустився низько? Ну, ні, я думаю, що... Зранку в газеті, ввечері в клозеті. Ні, ніхто не виміняв цього. Пройшло вже якийсь час, і я подумав, що от зараз знову пора щось а таке. А розкажіть, як це сталося? От чесно, от як це було? Що ви дивилися телевізор, «Динамо», «Київ», «Шахтар», «Донець»? Чи що сталося? Звичайно, кричалка мене надихнула. Справа в тому, що спочатку там був президент, але президент погано римувався, з іншими словами, і рими було важко підібрати, і це загальмувалося. Ну, але потім, коли кричалка з'явилася, то воно вже пішло як по маслу. Як плагіаті вас резонувалося? Ні, ну я ж це прочитав тільки один раз, ну, ніде не публікувалося. І... Потім книжковому формі, правильно? Так, це було. Ну, це було в Києві на книжковій виставці, але в залі сиділа потрібна людина. От про це подбали. Інститут стукачів насправді урочисто з'явився цього року гуманітарних, літературних, культурних стукачів. Це так само бандерівця, який був на вечорі. Настучав на гору по комуністичній лінії. В райком пішов на прізвище зараз чітко. Бондаренко. Володимир Бондаренко. Не депутат. Михайло Булгаков, як це? Грибоєдов, не письменник. А він взагалі дуже цікавий тематикою на межі з порукою. Одного разу був фестиваль документального кіна в Києві, там був фільм «Порнократія». Його, в принципі, розглядали не з точки зору еротично, але прийшов Бондаренко, розглянув, побачив там от тільки
тобто, що він побачив, він надрукував прекрасні газеті 2000. Тобто це з історією людини. Ну, але ж він перед тим займався ліжковими справами саме. Так що це в нього, так, він ж пам'ятаєте, як він... Залишимо ретомана, що пролунала, то його добіса, письменники. Ти сам запитав. І поетик. Я хотів просто, щоб люди знали прізвище стукачів. Що робити? Це головна тема нашої розмови.